вітання всім глядачам каналу «Студіо». Це програма «Громадський контроль». Гість програми сьогодні – голова Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль. Доброго дня. Доброго дня. Дякую за те, що прийняли наше запрошення, прийшли до нас в ефір. Власне, як ми з вами в попередньому говорили, близько за 2-3 місяці ми з вами зустрічаємося. Дякую. Ну і, власне, на цей час про ті речі, які ми з вами говорили тоді, зокрема аеропорт, зокрема дорожній експеримент, про це вже можна сказати, що все, в принципі, в процесі. У квітні, коли ви в нас були, ви сказали, що буде румунська фірма, яка буде здійснювати ремонт аеропорту. Так, да, вона і закінчила його. Вона має сертифікацію такої міжнародної організації ICAO. До речі, ICAO відповідальна за біометричні паспорти, вона розробляє і затверджує. Вона в аеропорт має працювати тільки фірмі, які мають відповідні сертифікації. Ну, у нас в Україні вже їх немає, кажуть, що десь їх техніку розбили при штурмі Донецького аеропорту. Тому зробили міжнародний, дали міжнародний тендер, і румунська фірма принесла всі папери необхідні, зробила дуже якісно. Ну, побачимо. Десь три держлісгоспи рубали дерева, за той час повиростали там ліси, які не могли мати місце. Трави накосили, думаю, тонн 10, не менше. Ну, але на сьогоднішній день аеропорт має вже цивілізований вигляд. Тому, коли я приїхав, я вам казав, що це напоминав десь аеропорт в Магадеші або в якомусь ще містечку африканському. Тому за всім потрібно дивитися, якщо його запустити. Потім приходиться багато коштів витрачати для того, щоб встановити його все в нормальне і робоче русло. То боїнги будуть? Ну, ви знаєте, тут проблема, вона сплила. Всі її скривали в Україні, в тому числі навіть скривали від міністра пана Омеліана. Бо коли він був тут того року, він сказав, навесні аеропорт запрацює. Казується, десь з 2011 року, між такою міжнародною організацією з безпеки перельотів в повітряному просторі Євросоюзу і нашим аеророхом, який здійснює, є провайдером всіх посадок, польотів, зльотів і так далі, вони, оскільки тільки від нас літак летів в сторону Євросоюзу і сідав зі сторони Євросоюзу, вони захотіли провести аудит аероруху. І вони на це мають повне право, і це підписано міжнародними договорами. З 2011 року на 30 запитів цієї організації міжнародної, яка діє в складі Європейського Союзу, тобто уряду ЄС, аеророх не дав жодної відповіді. До речі, ви обіцяли, що зберете депутатів обласної ради і повезете всіх в Украерорух, або щось вони робили. Я зараз буду завдані дуже величезні збитки. Я їм сьогодні говорив з їхнім керівництвом. Ми вже напряму з цією організацією зв'язалися, яка в Кьольні знаходиться. Значить, вони кажуть, давайте вже останній раз. Ми готові зібратися в Ужгороді. Хай приїдуть ваші дирекція авіаційної служби і дирекція аероруху. І в кінці кінців, що ви скриваєте? Ну, що ми будемо тут в студії казати, що ми не знаємо, що скриваємо? Скриваємо те, що у нас немає апаратури. Тобто нічого не вкладувалося в модернізацію, в розвиток. Все десь проїдалося, розкрадалося, чи що робилося. За всі
Аерорух отримує, і це дуже потужна фінансова організація, але нічого воно не вкладало. Як це назвати? Безвідповідальність. Безвідповідальність, і рано чи пізно, просто то, що ми попали під роздачу, що 26 червня того року кінчився договір між Словаччиною і Україною про використання його повітряного простору, і він був підписаний тоді, коли ще Словаччина не була в Європейському Союзі. А коли Словаччина стала в Європейському Союзі, словаки всі за нас. І міністр інфраструктури, і директор департаменту авіації, і їхнього аероруху. Всі за нас. Ну, на жаль, вони самі нічого не рішають. Євросоюз, ми так з ними більше спілкуємося, чи там спілкуються на сході, чи на півдні, чи в центрі України. Вони без Брюсселя. Вони зараз нічого не можуть вирішити. Не можу вас не запитати. Мені сказав один з Євросоюзу, говорить, ти розумієш, що таке, в якому ми сьогодні становищі? Це коли ми продали свою хижу і пішли жити до ворчливої тещі в Брюссель. От вона пальцем каже, туди не ходи, то не роби, то не можна, так не можна. Вони теж є сьогодні не в повній мірі залежні, значить, багато питань їм приходиться урегулювати з Єврокомісії, а Єврокомісія має всяких агентств і тому подібне. І явно це займає довгий час. Це ми побачили на пунктах пропуска. Ми і їм говорили, і нашому уряду, що йде безвізовий режим. У нас ми не зможемо скільки людей, бо їх буде постійно збільшуватись. От є 19 пунктів, давайте чітко. Ну, ми зуміли один домовитись. Да. Остальне, вони кажуть, ми направили в Єврокомісію, але, на жаль, в Єврокомісії мають розглянути там якісь комітети, Єврокомісар з закордонних справ, Єврокомісар з безпеки, Єврокомісар з зближення. Одним словом, бюрократія європейська. Ну, от, да, дійсно, і ми попали, аеропорт є, все є. Хоч на екскурсію туди ходити, а нема як. Пане Геннадію, ось ви говорите про пункти перетину. Не можу вас просто не запитати. Нещодавно ви теж опублікували в ЗМІ інформацію про те, що 30% коштів, які були виділені на Лужанку, на Вилок, зникли. Підрядник зник. Як може бути така ситуація? Чесно кажучи, мені як пересічному громадянину це не зрозуміло. Як може мені таке трапитися? Мені дуже не зрозуміло. Я прийшов. Уже цих коштів не було, якби це було. Ми просили тодішнього голову ДФС пана Насирова, передайте ці кошти. Вони у них висіли довго, тому що було Міністерство доходів і зборів, потім воно було Державна податкова служба, потім Державна фіскальна служба. І вони весь час мусили переписувати ці договори. На сьогоднішній день ні Лужанка, ні коли був приїзд президента і був заплановано робити отаку урочистості на Ужгород, я зразу сказав адміністрації президента, ну куди? Це просто сміх. Така прекрасна споруда на стороні Словаччини і повна розруха на стороні України. Ну, хто в цьому винуватий? Адміністрації вони гроші не довірили. Значить, я говорю, у нас би було прозоріше, тому що люди бачать, ідуть куди. Кажуть, до Києва далеко, до Бога високо. Значить, ідуть до нас, питають, чому. Ну, а все, значить, на сьогоднішній день там повний тупік, сидить аудит
Європейського Союзу, шукає ті гроші. Ну, хай шукають, я тоді сказав, ми самі просилися собі для того, що це обличчя не тільки Закарпаття, це є обличчя України. Люди в'їжджають в країну і дивляться, що це щось не похоже на країну, яка збирається йти до європейської спільноти. Ну, бачите, такі випадки, вони занадто кричущі. Вчора ще один, ось знову ж таки, процитую вас, так, що під ширмою боротьби з корупцією Закарпаття хотіли перетворити на СРСР зразка 37-го року. Ви свого часу були заступником голови комітету з питань боротьби з організованою злочинністю та корупцією. Ну, розумієте, так, до чого веду, до справи саме так, яка, якого скликання. Ви готові були взяти на, якого ви готові були взяти на поруки вчора, якому суд перед тим визначив заставу мільйон, при тому, що, скажімо, чиновникам, які працюють в державних масштабах, ну, в лапках працюють, так призначають застави в 3 мільйони гривень, при тому, що суми йдуть мільярдні. Що скажете про цю справу? І ви озвучили, ну, в принципі, одне прізвище? Мільярд, мільйон. Ну, це, ну, я знаю цього мера, значить, він там йшов проти, раніше там монопольне право бути мером займала Ніка Цар, значить, член єдиного центру, значить, і вона програла. Явно з цим ніхто не хотів змиритися, програла простому прапорщику, який там служив у прикордонних військах. Все його майно – це одні брюки, значить, рубашка і пінжак, якого я постійно в ньому бачив. І коли навіть було у нас бал, ми робили до Дня Європи, і благодійний бал, де збирали гроші для Вільшанського школи-інтернату, де діти прикуті до ліжка і взагалі не встають, і вони там зробили якісь роботи, маючи талант, значить, і був опціон по продажі. Я йому кажу: прийди на бал, ти ж мер міста обласного підпорядкування. Він каже: Мінайнович, я не можу прийти. Чому? У мене нема костюму. Я кажу: як нема? Каже: так. Говорить: ну, як це не могла прокуратура вивчити, що людина, ну, будемо казати, живе в цивільному шлюбі з жінкою, в якої двоє дітей-інвалідів. Ну, послухайте, про який мільйон, коли у нього знайшли річну декларацію на 35 тисяч. Він заробив і має УАЗ, який там оцінили у 1500 гривень. Ну, це так зроблено було, щоб він ніколи не вийшов, бо знаючи, що сума мільйон все-таки це є велика, це десь, ну, в рамках 40 тисяч доларів, значить, що ніхто за це не платить, і він там буде сидіти і гнити в тюрмі, при тому, що у нього нічого не знайшли. Значить, знайшли ми цього провокатора, який тут, при тому він громадянин Росії. Так, якраз хочу про вас запитати, що це за такий Нікулін, така особистість? Ну, бо хтось мені каже Мікулін, я кажу, Мікулін – це українська, тому що це син Миколи, а Нікулін – це син Ніколая, значить, то це вже росіянин. Значить, скоріше всього, паспорт у нього є підробним. Живе він в Береговій, знімає квартиру управління по захисту економіки, яке підкоряється Національній поліції України. Годують його там безплатно в ресторанах. Дружина ніде не працює, зловживає спиртним, дитина ходить в школу. І от він спеціалізувався в наших областях. Ціла маса кримінальних справ, де люди затримувались. Основно він спеціалізувався по головних лікарях,
по санепідемстанції, по медичному персоналу. А тут вдруг він захотів відкрити 4 пункти в ЧОПі по обміну валюти. Ну, я не кажу, що тут нема вини Самардака. Є вина Самардака, що треба трошки головою думати. Це ліцензійна діяльність. То просили гроші чи не просили все-таки? Послухайте, я вам розкажу до кінця. Значить, першим його мали спитати, де твоя ліцензія? Це дається ліцензія Національного банку, або він має мати відношення правові, завірені з банком, який має ліцензію на обмін цієї валюти. Друге, де той в ЧОПі, в центрі, там днем людину не побачиш, маленьке містечко. Що там було? Ну, якось до цього віднісся, значить, хоче, мов, хай відкриває, ми за те, щоб відкрили бізнес. Так він з 11-го року отаким чином по всій області лежать у прокуратурі ціла куча кримінальних справ, де він є заявник, але ні одна не пішла до суду. От я сьогодні говорив особисто з прокурором області. Кажу, об'ясніть, ви людина нова. Людина сиділа в ізоляторі тимчасового утримання. Людина сиділа в слідчому ізоляторі. Потім якось вона вийшла. Значить, і далі руху по справі немає. Вже з 11-го року, з 12-го, 13-го є справи, 14-го, 15-го. І оце останнє 17-го року. Значить, де ті справи ділися? Ну, є процесуальні терміни. В судах зробили запит? Немає. Зробили запити Львівську, Франківську, Тернопільську область. Він теж постійно заявник. Постійний заявник. Притом сума хабарів 1500 гривень. Ну, скільки міліція нашкрабила, скільки і сума хабаря була. І одні й ті ж поняті. Що в нас, що в Тернопільській, що в Львівській, одні й ті ж поняті штатні. Значить, понятий сидів отак, як я тут, на кріслі. Приходить оперативний працівник, який проводить обіск. Каже, ну вставай, піднімає якийсь там матрас, який був під... І знаходять $200 помічених. Значить, але самого Самардака в квартирі не було. І взагалі не було нікого в квартирі. Значить, Самардак в той час їхав в поїзді на Київ. Його зняли десь аж на інші станції. Об'ясніть мені, як я маю дві вищі юридичні освіти, я зразу зрозумів, що то щось не так. Значить, ну, тим паче, будемо розбиратися. Я написав заяву про скоєння злочину, про створення організованої злочинної групи з працівників міліції, з громадян Росії, невідомих понятих. Невідомо, де вони. Пішли по тих адресах, в яких вони вказані, що вони там не проживають. Ну, я не хочу, щоб область була якимось експериментом боротьби з корупцією. Да, сьогодні вимагають Міністерство внутрішніх справ, там, вище політичне руководство держави боротися з корупцією. Ну, не такими методами. Ну, це 37-й рік. Так ми можемо дійти до того, що просто, скажімо, ти корупціонер, вивели в ліс, взяли і розстріляли. Ну, мають бути якісь вагомі докази за $200, якого не в нього знайшли. І в одежі всю просвітили, немає в нього, що він клав у кишеню. На руках немає в нього люмінесцентних
цих фарб і тому подібне. Які є докази? Нема ніяких абсолютно доказів. Оце скрилося, якби вони, просто люди перейшли межу вислужитись перед своїм вищим керівництвом. Я їм казав, хлопці, за такі речі вам не дадуть ні медаль, ні ордена, ні Героя України, а то, що в тюрму посадять, то це буде 100%. Не Самардака, а хто от всі ці провокації проводив. Притому мені така ж дивна ситуація. Я просто, ну, я маю в цьому досвід, як це все, я просто не маю часу. Я, мене вже це заїло, я говорю, ну що це за робота? Ну це вже явно брак, ну, це так якби... Ви запросили москаля, а люди дивляться, а там пустий, значить, блимає екран. Ну це б сказали, та ну, ми не будемо більше дивитися, тому що це анонсують одно, а нічого не видко. Так і тут. Борьба з корупцією. Це для галочки боротьба з корупцією? Та це просто невміння робити, небажання. Оце вони перейшли для того, щоб давати кримінальні справи шляхом провокації, шляхом фальсифікації і тому подібне. Хай Генеральна прокуратура ці всі кримінальні справи, де один і той же є заявник, значить, в мене такі ж питання є до заявника і по пану Цапу, значить, я... Там теж якась історія темна. Я розумію, що місце мера Ужгорода дуже лакоме. Значить, ну, боріться в чесні політичні виборчі кампанії, перемагайте, а не робіть такими абсолютно дурними методами. Ви знаєте, як в нас в Україні обливають брудом на всю Україну, тобто всі телеканали тоді українські показали, як затримали Цапа, як затримали Самардака. Людям це дуже подобається. Люди кажуть, о, накінець в Закарпатті почалася реальна борьба з корупцією, з високопосадовцями. Туди їм дорога, тим більше, що люди сьогодні в такому самому стані знаходяться, депресії і безгрішя і тому подібне. І людям це подобається, але якщо це так пустити, ну, тоді це можна любу людину, незалежно від займаної посади, по сфальсифікованим матеріалам посадити в тюрму. Значить, чим ці методи відлічаються від методів Берії, я не можу абсолютно зрозуміти. Пане Геннадію, до іншої теми. Нещодавно, буквально на минулому тижні, ну, я з колегами були на зйомках у Будапешті, зустрічалися з урядовим уповноваженим Угорщини Іштваном Грежею. Він сказав, що одна з найбільших проблем, яка їх турбує, це проблема закарпатського сміття. Близько 3000 тонн кубометрів сміття вони виловили після цього льодоходу і сказали, що 85 етикеток відсотків – це саме українські. Так, ми ніколи не відмовляємося. Так, ми від свого сміття не відмовляємося. Ну, але а ми не можемо відмовитись, тому що, ви знаєте, у нас річки впадають тільки в Угорщину і в Словаччину. Ну, оскільки Тиса, значить, Латоріця, Уж, ну, вона, як і Угорщину, десь 80%, Словаччину, ну, десь 20-15 іде туди. Боже мій, ми раз поїхали в Токай, запросили на якусь, там якась міжнародна конференція була, прямо після
бо вода йде дуже повільно, а ми машиною приїхали. Да. І як це все сміття, ну, не видно води, тільки видно бутилки, горлишка з цього. Значить, ну, вони вже нам робили, будемо казати, якісь там і зауваження, і треті, десяті, вони, ну, не сваряться, так що вони прекрасно розуміють. Але я ще раз кажу, це причина бездіяльності Кабінету міністрів України. Ведь, зробіть так, щоб інвестор міг прийти сюди побудувати сміттєпереробний завод. Чому ви цього не хочете робити? Чому ви всю Україну? Це не є проблема одного Закарпаття. Подивіться, Львів, ну, вже туристи туди їхати не хочуть, тому що бояться інфекцій, бояться різних зараз і тому подібне. От перше питання. 4 чи 6 раз приїжджали китайські різні компанії. У них у 28 країнах світу є свої філіали, заводи, які сміття спалюють і виробляють електроенергію. Вони кажуть, ми вичищимо, тому що того сміття, яке виробляється за добу, воно нам не хватає для... Ми будемо брати з тих запасів стихійних, офіційних, нелегальних і тому подібне. Ми купимо там декілька самосвалів, купимо екскаватор, будемо грузити. І 3 роки ви забудете, що це таке. Ну, ми хочемо отримати 22 центи за 1 кіловат електроенергії, які ми виробляємо. Крім того, ми беремо на себе обов'язок населений пункт, який знаходиться завод, подавати світло безкоштовно, гарячу воду подавати безкоштовно, дорогу прокласти асфальтну безкоштовно. Що ще селу потрібно? Ми зробимо це за рахунок нашої фірми. Це входить до пакету, як кажуть, добровільних пожертв, щоб люди лояльно відносились, не кричали, що їх голова болить. У нас, якщо щось побудуєш, всіх зразу починаються головні болі, значить, всі починають хворіти і тому подібне. Скільки ми писали в НКРР, в уряд, все можна, з усього можна сміття, електроенергію. Установіть тариф. Завтра цю проблему рішиться. Від ні одного заводу нема в Україні, не то що. Фіни, поїдьте, хай ваша знімальна група поїде в Тячево. Фіни половину добудували і пішли, сказали, ваш уряд нікуя не мели, ми ліпше це лишимо, чим потім будемо втрачати. Це можете з Ковачем, Іваном Івановичем, мером Тячева поговорити. Ми вже от-от мали йти стрічки так перерізати. На жаль, всі, ну за цей час, що я роблю, ще немає 2 років, ну 30-35 компаній були, які готові будувати сміття. Тобто завод по переробці сміття. Ну, наше законодавство, їм цього, вони, коли розказуєш, я їх зразу попереджую, подивіться, які є ризики. Потім вони вже з тими, хто пробував, і це весь цей бізнес закрив, вони відмовляються від цього всього. Пане Геннадію, ось вже друга ситуація, яку ми сьогодні обговорюємо. Так, знову Закарпаття, ну, скажімо так, завдяки, умовно кажучи, в переносному сенсі, завдяки законодавству залишається зі збитками. Сміття, аеропорт. Ви про це все говорили президенту, я так розумію.
І чи є якісь обіцянки, чи є спроби хоча б вирішити ці всі ситуації? Тут треба говорити, президент відповідає у нас за зовнішню політику. За внутрішні всі ці сміття і аеропорти відповідає у нас уряд. У нас цей бардак в державі буде до тих пор, поки ми перестанемо призначати в уряд непрофесіоналів. Тобто сьогодні йде або партійна квота, або по земляцькому принципу. Значить, ти звідти, весь уряд буде заповнений виходцями. З тим учився, з тим дружив, з тим в дитячий садок ходив, з тим в пісочниці грався і так далі, і тому подібне. Ну і партійні квоти. Ми дивимося на цих міністрів, вони ні в чому не розуміються, бо вони не є фахівці. Їм просто віддали, бо вони були головними спонсорами, виборчої кампанії тої чи іншої політичної партії, яка зайшла в парламент. Що з цим міністром говорить? Про що? Як він каже, я політична фігура, я так, на Кабмін ходити, на РНБО, в адміністрацію президента. Що, мол, ти прийшов тут з якогось високогірного села, мені тут про якісь речі розказують. От і все. Ми так далі будемо тільки катитися вниз і катитися в прорву. Ми маємо чітко поміняти кадрову політику. Людина має, якщо він міністр охорони здоров'я, то він хоча б мав починати робити з санітара, з фельдшера, медсестри, лікаря, заввідділенням, Квіташвілі. У нас приклад, взагалі в медицині ніде не робив. Він навіть дворником не був. Подивіться на цю мадам, американку, у неї ідеї, або її треба до психіатра зводити, або я сказав, що я ніякі її реформи не виконував, не буду виконувати, і хай їх приймає хоч Організація Об'єднаних Націй. В неї якісь госпітальні округа. Це тобі не Америка, там є окружний прокурор, окружний суд, окружний, всі діляться там штатна округа. У нас такого нема. У нас є область, район, місто, селище, село і тому подібне. Як? В яких нормативах? Якщо це буде госпітальний округ? І хірург робив в центральній районній лікарні. І тут поміняли вивіску, госпітальний округ. А хірург лишився тот же. Де ми наберемо? Як від нас масово всі втікають, хто знає угорську, словацьку мову, румунську мову. Всі втікають, тому що їхні втікають в Англію, Францію, тому що він тут отримує 5 тисяч гривень, у Угорщині получає, наприклад, 5 тисяч євро, а в Англії получає 50 тисяч фунтів стерлінгів. Так, це закономірне прагнення людини знайти кращу долю і кращу зарплату для себе, для своєї сім'ї. Кого ми знайдемо? Чим цей лікар зробить операцію? Він зробить так, як він знає анатомію людини, і він зробить так, як він знає методику проведення операції. Не краще і не гірше. Я колись довго лічився від хвороби, якої в мене не було. Вилікувалися? Вилікувався, тому що її не було просто, а врачі не могли покласти діагноз. І от я так вже ж говорю з лікарями. Кажу, скажіть, хлопці, чесно,
Ну от якщо ви берете гроші за операцію, ви робите краще. Вони кажуть, ну а як можна зробити краще? Ми можемо зробити тільки так, як, каже, якщо ми вже взяли гроші, ми лишній раз підійдемо, дуже культурно поговоримо і заспокоїмо родичів, ковдру підправимо, значить, якісь лікарства дефіцитні. Там, якийсь моральний фактор, скажімо. Так, так, моральна підтримка і реабілітація після операційного. А не може, каже, я що бомжу, що міністру, що кому, я одинаково зроблю, бо не можу зробити, ну, у нас чомусь в Україні цього не розуміють, а ви знаєте, населення питає з нас, з обласної державної адміністрації. От ви, значить, от вас президент поклав, значить. Ну, ви відповідальні за це. Ви відповідальні, ну так, але в державі, подивіться на бюджети. Ми це чітко кажемо, ну це не подобається в уряді. Якщо тот рік у нас було, ну, навіть 2015 рік я закінчував, і весь 2016, у нас бюджет був 50% проїдання і 50% бюджет розвитку. Тобто, могли давати на дороги, могли давати там на інші соціальні програми. Сьогодні це майже 90%, в деяких районах 100% бюджет проїдання. Тільки проїдання. І нехватка. Я навіть не знаю, ми що можемо скорочуємо. Нам бюджет прийшов, півмільярда, це 500 тисяч нам не дорахували медичної і освітньої субвенції. Ну, ми звели зараз десь до 350, але за рахунок того, що заставили райони виплачувати зарплати, в першу чергу давати людям гроші, ну а далі вони кажуть, а далі немає у нас на інші програми. От приходить там голова сільради, каже, от у нас там 300 метрів дороги. Я кажу, ну так ти не можеш піти в районну раду, хай вони дадуть. Каже, я був 100 раз. Каже, нема в них грошей. Ну, я дивлюсь показники, кажу, ну точно нема. Ну вже буде, кажу, засідання обласної ради. Подивимося, якось постараємося десь вкласти це. Але це не вихід. 18-й рік я чекаю по фінансовим питанням. Ну, страхом – це не то слово. З якимось холодним потом. Значить, тому що я бачу, що ну, абсолютно має збільшуватись база оподаткування. Тобто, щоб ваші прибутки, вашої компанії, телекомпанії були більші, вам треба більше глядачів і більше продвигатись вглуб Закарпаття. Якщо ви будете тільки на одному Качеві, то ви будете сидіти на одній зарплаті, значить, і то може не хватити. Значить, так і тут потрібно йти, а база оподаткування, падає, значить, ну, підняли зарплату, правильно зробили, що підняли, ну, але зарплата завалила все остальне, тобто на останні соціальні проекти, якийсь розвиток інфраструктури, грошей у районних бюджетах на сьогоднішній день. Міста виживають, да? Міста обласного підпорядкування, я тут нічого не можу сказати. Значить, вони виживають і непогано виживають. Об'єднання громад. Так якраз хочу вас про це питати. Ну, це чи чергова афера, така як реформа поліції. Ну, от подивіться, ми
якщо скласти всі бюджети сіл, селищ, міст, районів, області, у нас виходить 5 мільярдів. Як би ми не об'єднували і не перетасовували населені пункти, у нас знову виходить 5 мільярдів. У нас не виходить більше грошей. Більше грошей получиться тоді, коли населений пункт приходять, вони тут зразу крики, шуми. Я кажу, хлопці, принесіть мені економічний план, тому що 2-3 роки пройде, а то, скоріше всього, менше, і держава скаже, ми вас підтримали, ми вам стартовий капітал дали, а далі розвивайтесь самі. І ви прибіжете до нас. Я сказав, зараз буде з нового року передача всіх комунальних, крім загальнонаціональних доріг, у власність обласної, ну, підпорядкування обласної адміністрації, сказав, я ні одної дороги об'єднаної територіальної громади не беру. Якщо ви об'єднувались, ви мали предвидіти, що дороги треба будувати, і прийде час, щоб держава не зможе вам просто допомогти. Тому що ми бачимо, коли в 15-му році дали одну велику суму, всі ого-го. Уже у 16-му році суму зменшили до половину, а в 17-му році в 10 раз. Ну, а у 18-му я вам гарантую, що не дадуть ні копійки. Тому що кількість громад збільшується, кількість грошової маси в державі зменшується. Тобто перспективного плану, я так розумію, найближчим часом не буде. Я розумію, що... Ми діємо, послухайте, я, знаєте, чим кажуть, який, кажуть, юрист, дуже грамотний потрібен? Я кажу, ні. Юрист потрібен такий, який знає, як обійти законодавство. Справа в тому, що в нас дуже слабий потенціал Верховної Ради і дуже слабий написані закони. От закон про об'єднання територіальних громад, він не установив ніяких часових рамок. Хто сказав, що цього року? Покажіть мені. Закон, де написано, що громади мають об'єднатися цього року. А чому не на слідуючий? А чому не в 20-му? А чому не в 30-му? От Швеція там вже 36 років об'єднується і не може ніяк об'єднатися. Так і перспективний план. Там написано, обласна державна адміністрація подає до обласної ради, а обласна рада затверджує перспективний план. Коли подає? В якому році? Там не написано. Тут була, приїхала ціла комісія, хотіли, ну, показати мене як врага децентралізації. Ну, це не децентралізація, це така фіговий листочок, тому що децентралізація – це повноваження з Києва, мають передаватися на міста. А об'єднати три села, значить, і ще трьох бідних об'єднати в кучу, це ще розплодити більшу бідноту. Ми сьогодні дуже дивимося, чи це не є політичний проект, чи це дехто з депутатів обласної ради хоче собі навічно закріпити за собою округ у виді, тому що йому передається громаді школи, садики, медицина. В нас же депутати ліниві, вони ж не хочуть самі з народом ходити. Вони хочуть, щоб це все робив адміністративний ресурс. Значить, я сказав, на того виборах не було, а тепер територіальна громада, у нього все в підпорядкуванні. А деякі собі округ хотіли би нарізати з 2-3-4 територіальних громад і бути вічним депутатом Верховної Ради України. Я кажу, не при мені. От я прийде час, це
посада політична, вона не є вічна. Я піду, а ви собі тут нарізайте, об'єднуйтесь. Ну, вже тоді грошей не буде, то це вже народ абсолютно на це не клюне. Питання в одному, якщо ми не будемо... Інвестори бояться йти в Україну. Бояться, ви знаєте, і за чого, і за війни. Значить, закінчиться війна, і та явно не закінчиться. Віддадуть, ну, у нас є ура-патріоти, які у вишиванки ходять з телеекрану на телеекрану і кричать «Крим наш! Крим наш!». Коли його конкретно спитати, а як ти повернеш Крим? Перше, чи захоче населення Криму назад повернутися в Україну? Я три рази там працював, скажу вам, що ні. Не хоче. Є певно сегмент людей, які хочуть. Більшість не хоче. Друге, чим ми можемо повернути? Як? Тільки тим шляхом, як забрала Крим Росія військовим. Але вони зробили це миттєво, без жодного пострілу, плечами витолкали всіх наших. Наші всі продалися. Все СБУ залишилося в Криму, МВС в Криму, Національна гвардія в Криму, весь флот, кораблі. Всі, майже з військових, ті, хто мав би служити державі і отримає гроші з державного бюджету, лишилися там. Майже всі судді лишилися, прокурори і тому подібне. Ну, скажіть мені, це навіть в Другій світовій війні такого зрадництва абсолютно не було. Пане Геннадію, на жаль, час нашого ефіру спливає. Ось якось ми так порушуємо сьогодні теми і дуже багато негативу. Чи є щось хороше? Що ви можете розповісти, що вам запам'яталося зробити? Ну, врешті дорожній експеримент, врешті кошти з Державного фонду регіонального розвитку. Що хороше скажете? Адже, скажімо, за рейтингом веб-порталу «Слово і діло», який моніторить інформацію про обіцянки і виконання голів обласних адміністрацій, ви займаєте четверте місце в Україні. Це високий рейтинг. Ну, що я не даю голих обіцянок, яких не можна випасти, і не даю популістичних. Я чітко кажу на ті недоліки, які є, за що не маю дуже великої любові зі сторони уряду. Значить, але це не казати, значить, це попасти десь туди, у слово і діло, як популіст і балаболк. Значить, більше нічого там сказати про це. Ми беремо реальні проекти і реальні проекти доводимо до кінця. Значить, не так. Ми взяли зараз незавершене будівництво. І думаємо, давайте подивимося, що можна. Мама родна, після незалежності 91-й, 2-й, 3-й, 4-й, 5-й, хто приходив губернатором, зразу їхав в село і зразу закладав перший камінь школи. І таких закладених камнів і недобудованих шкіл у нас десь за 70 по області. Ми їх ніколи не добудуємо. По-перше, вони вже все, там половину розікрали, вони не були накриті, все знищено і тому подібне. Ми вибираємо ті об'єкти, які є, бачимо, що ми їх можемо кудись, чи в обласний бюджет, чи в фонд регіонального розвитку, чи в, у нас ще є зараз митний експеримент, поки тьфу-тьфу працює нормально. Друге питання. У нас, ми не чекали, у нас, крім цього автодору, не було ніяких організацій, ну, крім дрібних, які займалися дорожнім будівництвом. Ми кинулися. На сьогоднішній день гроші на дороги є. Нема кому будувати. Нема кому будувати. От питання одно.
Значить, зараз ми вже просимо, зараз ми думаємо, що зайде дуже мощна компанія турецька до нас. Вона візьме, бо наші не потягнуть високогірні села, Воловецький візьме Міжгірський район і дорогу від Нижніх Воріт до Воловця, до Міжгір'я, до Колочави і туди на Хуст. І візьме Хуський район. Ми думаємо, що все-таки залишиться ця румунська компанія, бо у них тільки 20%, вони вже все в асфальт закатали, у них 80% техніки пустує. Ми хочемо, щоб вони поближче туди взяли Рахівський район, почали там працювати. До нас зайшла австрійська компанія. Хочете подивитись, ви її на Палать, це пункт, де Надьгорж буде пропускний, як вони працюють, яка в них техніка і які якість. Зараз вони виграли тендер на то. І у вас були, я знаю, критичні дорогу на Виноградів через Кам'яти, де через Берево ми не могли пустити фури, тому що фактично почало Берево розповзатися. Значить, пустили через Кам'яти. Значить, ну, явно дорога не витримала. Тепер вони зроблять так, що там можуть будуть боїнги сідати на даний асфальтне покриття. Значить, зараз ведемо з другими фірмами. Значить, ми дуже уважно тендери провіряємо, тому що завелася ціла куча всяких шахраїв, які приходять, хочуть 30% взяти, втекти. Значить, йди його шукай і тому подібне. Ні, ми вже тільки, ні, попалися шахраї, нічого, проведемо другий, проведемо третій. Ми проводимо все через Прозоро, абсолютно Прозоро видає нам того, хто, але ті фірми, які хочуть робити, вони самі вивчають ситуацію, самі складають проєктно-кошторисну документацію, і вони вже, ну, 90% виграють, тому що вони бачать, скільки там грошей піде, скільки там можна зекономити і взяти ще десь якийсь кусок в селі до ремонтувати чи закласти повністю асфальтом. Я скажу, що сьогодні ми заклали доріг і в дорожній фонд регіонального розвитку, ми заклали і в обласний бюджет. Зараз закладемо іще після першого півріччя, ми заклали у виконання від митниць, це взагалі це фонд адміністрації, це не обласної ради, не треба там та фракція хоче, та не хоче, ті хоч автобус, або я проїхав майже всю область, я чітко бачу, де потрібна дорога, де не потрібна дорога. Є такі дороги, одні з 56-го не ремонтувалися, одні з 60-го. В одних селах кажуть, що не бачили ні за Чехії, нікого з урядовців, ні за Угорщини, ні за Радянської України, ні за незалежності. Ми доходимо до кожного села, дивимося, скільки є можливостей. Довго уходять. Держава трошки пересолила, прикриваючись це все боротьбою з корупцією. Значить, всі ці збір документів, виготовлення проєктно-кошторисної, експертиза, місяць потрібно
щоб подати в Прозоро чекати. Після того 10 днів на, будемо казати, є хтось незгідний, може подати скаргу в антимонопольний комітет. Дуже багато торгів призупиняє антимонопольний комітет, тому що якщо хтось хоче зірвати мені торги, я адміністрація виставляє на 40 мільйонів дорогу, він туди виставляє, що він цю дорогу зробить за 4 тисячі гривень. Явно Прозоро видає його як переможця. Та явно він за 4 тисячі гривень навіть не доїде сьогодні до Закарпаття. Ну, трошки депутати і уряд перестрахувалися, і явно воно не на пользу області, значить, воно затягує час. Люди питають, ну чому нема грошей? Та є гроші. Є гроші, я повинен пройти всі ці процедури, бо сьогодні тих відомств, які борються з корупцією, ну, їх дуже багато, а я тут один. Якщо ви хочете, щоб мене завтра десь післали, як його, кар'єри добувати, значить, ви можете це критикувати, але я не можу це зробити раніше. Ви не можете порушувати закон. Я не можу порушувати закон, тому що контролюючих органів в Україні збільшується. Що таке децентралізація? На останок, що ми з Кабміном спорим? Ми маємо 22 департаменти і управління облдержадміністрації, яким ми управляємо всю територію Закарпатської області. Тобто здійснюємо виконавчу владу. І ми маємо 68 представництв центральних органів виконавчої влади з Києва, тут у Закарпатській області, про деяке існування Кабмін навіть не знає, що вони тут є. Вони сидять роками, нічого не роблять, займаються поборами, третє, десяте. Ну, якщо це робить хтось з нас, тут любий громадянин приходить, тут приходять, ті просять за то, ті просять. Я кажу, послухайте, подивіться, елементарно, за що промоніторити пресу або навіть свій телеканал, за що б'ють адміністрацію за ліс. Де в нас хоч один фахівець? Це пряма структура, яка підкоряється Кабінету міністрів України. За землю, Держгеокадастр, прямо підкоряється Києву. І на кінець, я сказав на одному, то там ну, всі сміялися, ну, сміялися самі з себе. Я сказав, подивіться, лікарні третього рівня, до речі, є вона в Мукачево, обласна лікарня, дитяча, третього рівня, роблять операції на серце, на, ну, будемо казати, голові, де хочете, значить, підкоряється Департаменту охорони здоров'я обладміністрації. Тот, хто як його, робить укол собаці, підкоряється Києву, значить, міністерству, як воно називається, аграрної, ну, аграрному міністерству. Я спитав, от що в нас по Конституції вища людина чи собака? Ми не проти животних, але ж не можна так. Ви хочете керувати в області людьми, чи ви хочете керувати котами, собаками, зміями і тому подібне? Ну і сьогодні, не дай Бог, просто хто нас дивиться, сьогодні то, що ми маємо добре відношення з Угорщиною, з Дебреценом, значить, ботулізм пішов, вакцини нема.
Змії пішли, вакцини нема. Турберкульоз, вакцин, все, вже кінчилися. Дальше, значить, столбняк, не дай Бог, десь ступили на ржавий якийсь предмет і тому подібне. Ну, що не візьміть? Немає вакцини. Ну, де ця американка? Де її колись вакцинували в житті? Чи тому подібне? Ну, не можна сьогодні невакциновану дитину класти в групу дитячих ясел, чи садочка, чи школу, вона зразу захворіє. Тому що люба, хто прийшов з хворобою інфекційною, він зразу, ця дитина, ну, перша стає. Нема того, нема того, нема сього, нема. Ми мусимо ходити там. Добре, що в нас є добрі відносини. Мер міста сказав, у нього є палати, де оплачує мерія, де можна розміщати. І не беруть ніяких коштів і тому подібне. Є лікарі, які добре володіють угорською мовою, знають їх там, вони знають все, сіли на скору, швидко доїхали. Ну, а що робити тим, де живуть у Чернігові, в Черкасах? Куди їм їхати? От в чому питання. Питання в тому, що, ще раз кажу, питання професіоналізм. Є, має людина досвід, а ще має розумові здібності до того, а ще держава третє дає фінансову підтримку, тоді можна працювати, можна керувати. А коли ні досвіду нема, одні партійні лозунги і популістські заяви, коли абсолютно батьки обділили з розумом, ну, член партії, що ти зробиш? Нікуди не дінешся, значить. І ще третє, фінансування на нулі. Ну, що тоді? Ну, тоді величезне сподівання, що все в нас буде добре. Дякую за те, що прийшли. Ми теж всім кажемо з оптимізмом дивитись в майбутнє, але ми кажемо так життя, яке воно є. Так, це дуже багатьом не подобається. Хтось би хотів почути, що ми тут вже перегнали, як при Хрущові, Америку. Принаймні. Ну, на жаль, ми при Гройсмані навіть Жмеренку не можемо поки перегнати. Ну, як казав один із президентів, маємо те, що маємо. Це був голова Дякую. Закарпатської обласної державної адміністрації Геннадій Москаль. Залишайтеся на каналі М-студіо. Ось так відкрито, чесно, про те, що відбувається на Закарпатті і не тільки. Побачимось, тримайтесь і нехай все буде добре.